Промені сонця іноді пробиваються крізь похмуре осіннє небо. Вода в струмку невпинно рухається вперед і вперед, поки ще не прийшли морози і не скули кривою цей струмочок. З дерева на дерево прилітають зграйки синиць в пошуках поживи. А я вітаю вас на своєму YouTube-каналі і запрошую для прослуховування цього чудового аудіозапису осіннього лісового струмка.